Скажи что-то, Николай. Подожди, я так не могу. Сказать что-то? Ну, за Вільну Україну. За Вільну Україну, да. Ще не вмерла Україна. Це наша родина. Рідна, ненька. В Росії хочеш? Та Боже, опись. Ні. Наша родина, мать – це Україна. Скажи, як ти на автомобіль прапори повісив на свій? Ну, це тому, що я щирий українець і за вільну, незалежну Україну.